Залужний з Забродським написали статтю, яку ви вже певне читали, де, зокрема, вказують, що війна і в наступному році все ще триватиме. Вона триватиме і пізніше. Ми звільнили Крим, от уявіть, звільнили Донбас, і що? От що будуть робити москалі? Скажуть, все закінчено, всім спасибі, ми пішли додому? Ну, такого ж точно не буде. Тобто війна триватиме. І зараз наше основне гасло має бути це перетворення імперіалістичної війни на громадянську. Це було основне гасло більшовиків. З 1914 по 1917 рік вони хотіли імперіалістичну війну, яка вела Московія, перетворити на громадянську війну всередині Московії. І, власне кажучи, це те, що нам потрібно. Це хороша ідея, алілуя, так і має бути. Тому що без цього ми будемо продовжувати воювати вічно, браття і сестри. Нам потрібна громадянська війна в середині Московії. В зв'язку з цим у нас вже є хороші сигнали. Зокрема, створений, повідомляю вам, що створений Дагестанський національний центр. Деякий час тому цей центр звернувся до дагестанців в Дагестані з закликом саботувати призов, з закликом саботувати контракт, в жодному випадку не відправлятися на війну в Україні. Звернувся він також до дагестанців в Туреччині і в Європі приєднуватися до політичного руху на підтримку України. Адже, як зазначає цей Дагестанський національний центр, звільнення України відкриває дорогу до звільнення і Дагестану, і всіх народів Кавказу. Дагестанський національний центр деякий час тому створив батальйон імені імама Шаміля. Деякі відділи цього батальйону вже воюють проти московитів на фронті. В тісній взаємодії з батальйоном «Братство». Ми добре знаємо цих людей і знаємо, що це ті люди, які будуть воювати до досягнення національної незалежності Дагестану. В зв'язку з цим варто підписатися на цей канал, а від кожного іншого відписатися. Правда, несподівано. Як ви розумієте, з цим радісним і розкішним українським наступом не все буде йти безпроблемно. Московити готують пастки в абсолютно азіатському дусі, як вони це звикли. До речі, в зв'язку з цим можна згадати і великого князя Костянтина Острозького. Сьогодні ми якраз відзначаємо день його блискучої перемоги під Оршею. Він на чолі війська Великого князівства Литовського, в якому більша частина складала якась руська, себто українська шляхта, завдав великої перемоги московитам. В цей день, і це відбулося в 1514 році. І зараз навіть хочуть назвати вулицю в Києві, вулицею князів Острозьких. Це нинішня вулиця Московська буде вулицею князів Острозьких. Я думаю, що московитам буде приємно це почути. Але от ці люди, які хочуть цього перейменування, які піднімають князя Острозького на прапор, вони забувають, що він скомпрометована особистість. Є фоточки з Дугіним, ну, тобто не з Дугіним, а з Василем Третім у князя Костянтина Острозького. А я вам скажу, що я знаю обох, і Дугіна, і Василя Третього. Так от, Василь Третій значно гірше, ніж Дугін. І фоточки є, тому що в 1500 році в битві при Ведроші князь Костянтин програв московитам, потрапив в полон. І програв він, до речі, от в такий от спосіб, яким нам зараз заманюють. Тобто московити побігли, Костянтин Острозький, поза як мав значно менше військо, вирішив через натиск добити їх і пішов якраз в прорив через річку.
І от цей момент мости були спалені на цій річці, він опинився в оточенні і, на жаль, програв, потрапив в полон. Це от нас, між іншим, може очікувати на сході, треба бути дуже обережними. Так ось, коли він потрапив в полон, то оцей самий Василь III, протримавши його в тюрмі деякий час, сказав, що тепер будеш мені служити, і той погодився. Погодився служити підлим московитам, браття і сестри, і там оці от фоточки якраз і з'явилися. Потім він втік звідти, і позаяк в Великому князівстві Литовському люди тоді жили значно більш мудрі, ніж ті, що нині мешкають в українському сегменті інтернета, йому знову дали очолювати військо. І він тоді влупив московитів от саме під Оршею. Але ми маємо бути пильні на предмет московицьких підступів. І отут нам знадобиться розуміння нашого ворога. На жаль, більшість українців досі не зрозуміли природи московита. А вона не така проста. Звісно, що це азійська природа. Але от, наприклад, китайці радісно переживають свою азійськість. Їм це подобається. Вони насолоджуються процесом. Монголи знаходять щире задоволення в юртах, в кізяках. Тобто вони так само задоволені собою азіати. Натомість московити болісно рефлексують, вони сублімують орду, вони намагаються свою ординськість загнати в підсвідомість. Тобто вони хочуть здаватися навіть самим собі білими людьми, європейцями, цивілізованими, толстоєвськими. І оця сублімація викликає угрюму невротичність. Оця от московська угрюма невротичність – це наслідок цієї сублімації. Вони лишаються азіатами, це треба розуміти. Навіть ми їх часто сприймаємо, досі продовжуємо сприймати, як все-таки якихось людей. От ми не розуміємо, що Булгаков, от людина з прізвищем Булгак, ов, нам здається ледь не українським письменником. Ну добре, біси з ним. Московицьким письменником. Ну, людина з прізвищем Булгак – це все-таки азіат. Це азіатська література. Це велика азіатська література, комусь здається, ну, тим, кому вона здається великою, хто нічого справжнього в житті не читав. Але це от азіатчина. До речі, от Спірідович, який очолював охрану государя-імператора під час Першої світової війни, пише, що імператриця навіть ходила в шпиталь, вона ж була німкеня. Це ж Романови ж після Єлізавети там не було жодної краплини якоїсь там московицької крові. Це чисті німці, брудні німці. Так ось імператриця одягала сіре плаття і ходила в госпіталь допомагати пораненим. І він каже, що це було погано. Що оце от компрометувало династію серед московитів значно гірше, ніж там от все інше, ніж Распутін, ніж оця вся камарілія придворна. Тому що, каже, в золотому платці мала вона шествувати стопами. От тоді б її підносили, от тоді любили. А от імператриця, яка в сірому платці в шпиталі допомагає пораненим, всі ненавиділи, московити ненавиділи. Чому, браті і сестри? Азіати. Я, до речі, в захваті від людей, які в стислі терміни вигадали, сконструювали, створили з нічого руський народ. У справу пішло все, що погано лежало. Татарська балабайка стала руською балалайкою наприкінці 19 століття. Звук трошки дратує, але дуже вдалий трикутний дизайн. Ребрендінг нюрнберзького пряника в тульський пряник, персидського самовара в руський самовар, монгольської запряжки традиційною в руську птицю тройку. Бій на синіх водах був перетворений в куліковську битву, якої ніколи не відбувалося. Свого часу праський равін за допомогою камбали створив такого собі голема, чи голема, я не знаю, голема, мабуть, такого потвору, який вклав особливо заклинання в грудну клітину для захисту єврейського народу.
А через 400 років комісар створив багато-багато мільйонів големів. Не знаю, з якою метою. Думаю, зі значно гіршою метою, ніж була у праського Равіна. Браття, ми, українці, маємо бути більшовиками, новітніми більшовиками для ерефії. І поводитися з нею точно так само, як з нею поводилися більшовики. Ми маємо прийти туди, перетворити її імперіалістичну війну проти нас на громадянську війну. Там, всередині, ми маємо звільнити багато народів, і ми маємо поводитися з ванюшками так, як вони звикли. Руський чоловік любить тільки того, кого боїться. Ні боїться, ні любить. Саме тому ваш улюбленець Арестович трошки не має рацію. Він хоче сподобатися московітам. Він їх приглажує. Їх не треба приглажити. По-сталінськи, в концтабори. Тільки через багато-багато-багато мільйонні жертви тоді вони будуть в захваті. Браття, вони від нас будуть в захваті, повірте. Залужному будуть ставити пам'ятники. Портрети Зеленського будуть скрізь. Тільки в одному випадку. Тільки ГУЛАГ. Тільки концтабори. Тільки тривала громадянська війна там всередині, яка закінчиться ГУЛАГом і концтаборами. Ми маємо бути більшовиками. На цьому вам моє щире українське амінь. І пам'ятайте, Путін поки що живий. І він хоче, щоб ви розмовляли мовою Булгакова.